16 жовтня в Україні стартувала кампанія на повторних виборах народних депутатів у проблемних мажоритарних округах – Київщини, Миколаївщини, Черкащини і найцікавішому київському 223 окрузі Шевченківського району. Голосування 15 грудня. Нагадаю, Центральна виборча комісія не змогла встановити результатів виборів народних депутатів 28 жовтня минулого року в 5 одномандатних округах. Тож 5 вересня цього року Верховна Рада призначила повторні вибори там. Голосування коштуватиме державі майже 50 мільйонів гривень. Найбільша інтрига зберігається в Києві на 223 окрузі. Охочих позмагатися за мандат тут може бути 30. Зараз зареєструвалося 18. Тут багато опозиціонерів і досі невідомий кандидат від влади. Хоча деякі засоби масової інформації повідомляли про можливу появу у списках колишнього заступника генпрокурора України Ріната Кузьміна. Володимир Горковенко починає добірку репортажів про довибори в парламент. Був єдиний опозиційний, тепер став тільки один. Принаймні про це свідчить реклама Юрія Левченка. Свободівець вважає себе канонічним опозиціонером, бо його підтримали і Батьківщина, і Удар. Решті навішав ярлики – самозванці та провладні кандидати. Якщо хтось інший з'являється, починає розповідати про те, що його хтось там підтримує, там, наприклад, Тимошенко там з в'язниці, там вже розкидаються такі газетки по округу, знаєте, або там ще хтось його там підтримує. То очевидно, що це люди все є самозванці, мета яких є просто дезорієнтувати виборців Шевченківського району. Помірятися із свободівцем рейтингом хоче екс-депутат Юрій Гримчак. Його висунула партія «Собор». Якщо рейтинг буде мізерним, то політик обіцяє капітулювати. А поки переконує, що єдиний опозиційний, ніхто і звати його ніяк. А на закиди про служіння владі відповідає тим самим. Цей округ був ще в 12-му році фактично зданий опозиції. Кандидат, який був по 223-му округу, він не був відомим нікому взагалі. Навіть в 12-му році він набрав на 5% менше, ніж найменший переможець від опозиції. Сам свободівець каже, що за останній рік значно додав у популярності. Але його торішній конкурент Віктор Пилипишин обіцяє зробити все, аби безробітний хлопчик Левченко не прийшов. Хлопцю 30 років. Він за цей час реально ніде не працював. За рахунок чого він живе в місті Києві, скажіть мені. Знімає квартиру, харчується, бігає по вулицям, одягається. Що, на панелі заробляє чи що? Вони не працюють такими методами, як ми працюємо. Це ми ходимо по дворах і з людьми спілкуємося. У них методи зовсім інші. Це пайки, це лавочки, це підкуп. І для цього не потрібно проводити якусь виборчу кампанію. Офіційно Віктор Пилипишин не зареєстрований. Він не проти спроби номер 2. На столі в нього соцопитування, яке свідчить, що кияни про нього нібито не забули. Але на вибори суд не пускає. Розгляд кримінальної справи постійно переносять. Якщо суд перенесуть на після 15 листопада, то в виборах я не приймаю участь. Але влада не поспішає вмикати зелене світло Пилипишину. На Печерських пагорбах розглядають інші варіанти. Не відкидають балотування колишнього першого заступника генпрокурора Рината Кузьміна, що додає інтриги боротьбі за мандат. В цьому округі є дуже велика інтрига. З одного боку є свободівець, якого підтримала опозиція, який вже перемагав. З іншого боку, загальне тло довкола виборів дуже і дуже незрозуміле. Попсувати нерви всім кандидатам може боєць без правил Тетяна Монтян. Торік вона балотувалася по одному із київських округів і набрала 9%. Вона має зуб на свободівців, які назвали її українофобкою і пригрозили забрати дітей. І водночас вороже ставиться до Пилипишина. Пилипишин – моя любов. Це єдина людина, яка погрожувала мені в прямому ефірі. Більше до цього не додумувався ніхто. Сюрпризи ще можливі, бо останній день реєстрації – 14 листопада. Одна із несподіванок – спроба підкорити раду колишньої дружини опозиціонера Власенка Наталії Окунської. Володимир Горковенко, Євген Зазуля, Віктор Зеленков. Факти ICTV.